На території Славутського індустріального парку в 1,5 кілометрах від житлових масивів міста зараз працюють 3 промислові підприємства, де близько 800 працівників виробляють з місцевої сировини сантехніку, вхідні та міжкімнатні двері. Інвесторам, каже головний архітектор Славути, створюють комфортні умови праці. Натомість, каже Віктор Гендзюк, громада отримає від них необхідне. Робочі місця, сплачуються податки в бюджет міста, і це дає можливість також розбудовувати об'єкти соціальної інфраструктури, дорожнього господарства. Індустріальний парк, територія якого 50 гектарів колишніх земель Міністерства оборони, забудована менш ніж на третину. Тому на інвесторів тут чекають, та не на всіх, каже архітектор міста. На цю територію можуть бути залучені будь-які підприємства, які не створюють небезпеки для життєдіяльності людей. Теплова електростанція на дровах із нецінних порід дерев, екологічна і вигідна індустріальному парку і місту, каже Славутський міський голова Василь Сидор. ТЕЦ вироблятиме електроенергію та тепло для цехів індустріального парку і комунальних підприємств Славути. Якщо інвестор це реалізує, це буде дуже корисно для України. Ми знаходимося також в регіоні, де досить багато такої деревини, яка не користується попитом. Так, це треба великі кошти вкласти, тому що це треба досить таке прогресивне, досить новітнє обладнання встановити. Але сьогодні робиться проект, сьогодні там експертиза, і я думаю, що це буде тільки в інтересах всіх. Розбудову інфраструктури індустріального парку розпочали з бетонних доріг, які, каже міський голова, призначені для вантажівок. Витримують 50-60 тонн, мають гарантію на 50 років. Ділянка дороги біля парку шириною 7,5 метрів та площею близько 22 тисяч квадратних метрів наполовину фінансувалася з міського бюджету. А ця дорога на в'їзді в парк не коштувала громаді ні копійки. Василь Сидор каже, міська рада уклала договір із українським виробником цементу на рекламу його продукції, за що отримала безкоштовно 350 тонн цементу, з якого в Славуті виготовили металобетонне 22-сантиметрове покриття. Мали базу, що ми з ними пішли на зустріч, тому що ми гарантували, що ми цей їхню благодійність використаємо по призначенню. Тракторами, танками їдьте і нічого їй не буде. Нам немає потребності купляти ні в Росії, ні в Білорусі бітум. Нагадаю, індустріальний парк почали будувати в 2013-му і планують його розширити, залучити інвесторів, здатних створити максимальну кількість робочих місць для 36-тисячного міста та не нашкодити довкіллю. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.